Маші 13. Окуляри вона носить уже кілька років. Лікарі встановили дівчинці діагноз міопія, простіше – короткозорість. У мене виявили короткозорість, тому що я погано бачила ще з останньої парти. У мене вона появилася через перенагрузки глазу, тому що я дуже багато читала. Зараз Маша лікується в офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні, а от Евеліну на стаціонар поклали вже вдруге. У дівчаток однакові діагнози. Короткозорість – одна з найпоширеніших хвороб ока, яка вражає дітей саме шкільного віку. Крім школи, вони використовують ті ж самі комп'ютерні ігри, ті ж самі, особливо маленькі гаджети, тобто мобільні телефони. Бувають такі діти, які люблять прикладними мистецтвами різними займатися, це вишиванням, в'язанням, особливо бісер, які дуже негативно впливають на розвиток короткозорості. Окрім міопії, у дітей часто виявляють косоокість, далекозорість, кон'юнктивіти, астигматизм. А ще є хвороби ока, які протікають безсимптомно і непомітно для батьків. Тому медики радять не ігнорувати профілактичні огляди дітей в окуліста і в жодному разі не займатися самолікуванням. Аномалії рефракції. Що таке аномалії рефракції? Це неправильна будова ока. Це може тільки побачити спеціаліст. Чим воно проявляється? Воно проявляється зниженням зору. Тому всі дітки в 3 роки повинні бути оглянуті спеціалістом, дитячим офтальмологом, для того, щоб виявити на ранніх стадіях неправильну будову ока і відповідно призначити корекцію, і відповідно призначити окуляри і відповідне лікування. Торік в поліклініці обласної дитячої лікарні офтальмологи прийняли понад 5 тисяч дітей, які мають порушення зору. У стаціонарі пролікували понад 1000 пацієнтів. Більше половини з них перенесли операції. Зараз відділення офтальмології обласної дитячої лікарні оснащене всім необхідним обладнанням, аби швидко і точно встановити діагноз і підібрати правильне лікування. А ще тут є унікальний для області – комбайн Демського, на якому автоматично можна проводити заняття для дітей з хворих на короткозорість. Тут в автоматичному режимі ми тренуємо резерви акомодації, а не тільки механічним шляхом. Офтальмологічне відділення розраховане на 30 ліжок. Тут мають змогу лікуватися діти з усієї області. Єдина проблема – на Хмельниччині не вистачає лікарів-офтальмологів. На все дитяче населення їх лише 6. Вікторія Паламар, Тетяна Просикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.